Доброго ранку. На годиннику 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій. На території мікрорайону Матвіївка миколаєвець за допомогою металодетектора знайшов в ґрунті 5 артилерійських снарядів різних калібрів. Що ще очікувала на місці події на виботехніків, бачив наш Олександр Гордієнко. Снаряди відкопав місцевий житель Дмитро. Інколи чоловік свій вільний час проводить з металодетектором. Каже, іноді можна знайти щось цікаве. Ну, хобі в мене таке іноді виходжу. Ну, хобі в мене таке. Іноді виходжу покопати з металошукачем. Ну, сьогодні сталася ось така знахідка. Чоловік повідомив про знахідку співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій. На місце події прибув інспектор разом із патрульною поліцією. Під час обстеження даного місця було встановлено, що ці об'єкти являються вибухонебезпечними. Скоріше всього, це артилерійські снаряди діаметром 100 мм. Вибухонебезпечні елементи артилерійських снарядів виявили всього в декількох десятках метрів від житлового сектору. Ну, радіус ураження такими видами зброї, як артилерійський снаряд, є досить великими, більше 150 метрів. Тож, якщо тут би перебували люди, то це б могло б нести реальну загрозу. А так як це берег річки, тут відпочивають, гуляють люди, діти, ну, це несе своєю мірою дуже велику небезпеку для людей. Прибувши на місце, вибухотехніки продовжили розкопувати яму з боєприпасами, в якій виявилось ще 6 артилерійських снарядів та 4 підривних. Знахідка належить часам різних війн. Є боєприпаси, які пройшли канал ствола, також споряджені підривниками. Є, які містять тільки вибухонебезпечні предмети. Є також уламки боєприпасів, які не несуть угрози, взагалі не мають вибухових речовин. Тепер викопані боєприпаси відвезуть на полігон та знищать. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На площі Соборній рекультивують клумби та стелять рулонні газони. З якою метою та коли планують завершити роботи – дивіться далі. Загальна площа нових газонів становить близько 2 квадратних кілометрів. Для укладання рулонної трави спеціально підготували ґрунт та оновили системи зрошення. Ремонту потребують і бордюри пішохідних доріжок. Роботи виконує підприємство «Миколаївзеленгосп», яке виграло тендер на облаштування та подальший догляд площі Соборної. Щомісто коштуватиме понад 1 мільйон гривень. Точна сума стане відома після надання підпорядником актів виконаних робіт. Закінчити озеленення площі планують до 19-го. Дві причини. Перша причина, не буду лукавити. Ви знаєте про те, що газон, що там знаходився, дуже старий і на теперішній час постало питання, щоб його замінити. Це перша причина. Друга причина, на жаль, після зими знаходився там каток і так чи інакше були внесені свої коректировки, скажімо так, в його якість. Тому дві причини, через які заміна зеленого покрову Соборної площі. І сьогодні в Миколаєві відбудеться відкриття фотовиставки маленьких вихованців студії «Фотокрок». В експозиції роботи 30 дітей віком від 7 до 18 років. Відкриття вже о 16:30 у виставковій залі за адресою Нікольська, 54. І працюватиме вона до 27 травня включно. Протягом останнього року вихованці «Фотокроку» ставали переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів у Чехії, Болгарії, Латвії та Фінляндії. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.